Всім привіт! Я Руслан, компанія КВС Україна. Сьогодні ми знаходимося в Сумській області, в Ямпільському районі, біля міста Дружба, в господарстві Sigma Universal. Сьогодні ми проведемо повторний огляд посіву озимого гібридного жита та озимої пшениці. Подивимося, як все це виглядає на пісках. Ну і побачимо все це вживу. Погнали! Євген, добрий день. Добрий день. Розкажи, будь ласка, з моменту останнього візиту, що робили з поля, що з погодою і, в принципі, з останнього візиту Руслана, значить, ми виконали рекомендації по внесенню фунгіцидів, внесли на жито азоксин по 300 грам на гектар і фунгіцид маестро 250 грам на гектар. Больше технологических операций никаких не проводили. По погоде, значит, у нас июнь весь жаркий, 28 градусов жары. Вчера, это было 30 июня, первый раз за весь июнь выпали осадки 6 мм. До этого дождей не проходило. Это у нас такий загальний вигляд поля. Є ділянки, де посів трошки виляг. А це спричинено останніми опадами, да, були з поривами вітру. Також бачимо по площі, що є нерівномірне достигання, тобто чітко видно, де ґрунт більш бідніший, там вже підгорання пішло, де ґрунт багатий, там ще жито зелене. Також на полі ми бачимо, є часткова черезерниця, так, якщо ось придивитися. Більше все це викликано опадами, які були в період цвітіння. Тобто ми ріжок не бачимо, але є черезерниця, тобто пройшло недоопилення. Або, можливо, був якийсь стресовий фактор. Так, в цілому бачимо, середній розмір колоса десь в районі буде 16-18 рядів зерна. Стебло у нас ще зелене. Так, листя, бачимо, вже посохло, стебло зелене. За рахунок зеленого стебла, тобто жито само по собі десь 50% пруженості, в нього залежить від стебла. Тобто, сьогоднішній день стебло здорове, не маємо проявів хвороби, там був листкової ржі чи інших. Тому, я думаю, навіть за таких погодних умов буде більш-менш нормальний врожай. Ця площа посіяна після ріпаку. Зараз ще зайдемо навпроти на площу, де посіяна після цілини, верніше не після, а по цілині. Глянемо, як там виглядає. Знаходимося на площі, де жито посіяне по цілині. Бачимо, що є ділянки, що виглядають ще зеленими, маючи зелене стебло. Але також на цих ділянках, якщо подивитися далі, так он за вилягшим посівом є вже жовта ділянка, тобто реально, де жито вже підгоріло в зв'язку з ґрунтом, можливо, з ущільненням. Тобто треба буде розбиратися далі вже під час обробітку ґрунту, що на цих площах трошки не так. Але ці площі якраз вводяться в сівозміни, в ґрунтовий обробіток, жито дасть хорошу масу соломи, то я думаю, буде органічна частина, посприяє кращому розробленню площі. Рухаємось далі. Зараз поїдемо на площу, де проводили огляд минулий раз на гібрид Бразетто. І також подивимося, як виглядає зима пшениця. Веди нас, Женя. Їхали, зупинились біля соняшника, щоб показати, що на полях є така проблема, отакі ось плями, де дійсно ґрунт наскільки бідний. Євген, а ти скажи, будь ласка, що ви робите на таких ділянках, щоб їх окультурити? Або як плануєте їх окультурювати? Ну, начали ми з того, що зробили почвенні аналізи. Дані ділянки показали як дуже високу кислотність, так і дуже низьке содержання органічного вещества. Начали ми з того, що прошлой зимой внесли мел на эти поля. И теперь подходим по севообороту к тому, что отказываемся на этих полях от пропашных культур на несколько лет. И будем заходить сюда с житом, с рапсом, с теми культурами, которые могут дать нам органику. Потому что видим на тех полях, где мы выращиваем же жито и рапс, данные пятна естественным путем за счет накопления соломы, органических остатков, начинают уменьшаться, местами даже вообще ушли на нет. На тех полях, где идут пропашные культуры, они наоборот продолжают разрастаться.
То есть выход видим в переходе на культуры сплошного сева, которые позволяют накопить органическое вещество. Зрозумів, рухаємося далі. Приїхали на поле там, де ми оглядали ще навесні гібрид Бразето. Бачимо, що тут картина краща за ті поля, де попередньо оглядали. Це пов'язано також з ґрунтом. Тут трошечки кращий ґрунт. І бачимо рівномірність. Не спостерігається через зерниці. В середньому в колесі десь 16-18 рядів. Бачимо, що зелене стебло. Це для господарства буде одне з показових полів, який посів повинен бути гібридного жита. Скажу так, це поле по весні виглядело не одним із лучших полей. Воно було немножко реже посів, немножко слабіше кустистість. Ну, все-таки, видимо, да, різниця в качестві ґрунту. Потом еще сказывается, я считаю, то, что поле находится окруженное лесным массивом, затишье, не видим нигде ни покрученного, ни поваленного жита. В общем, хорошее, красивое поле. Надеемся, если погода позволит. Посеем. Я думаю, по врожайности он нам показывает самый кращий результат. Если глянуть с высоты, бачимо, что поле доволі рівне. Приїхали вже на зиму пшениця. А Євген, підкажи, будь ласка, що на цих полях робилось після останнього нашого з вами візиту? Після останнього візиту ми обробили пшеницю фунгіцидом, тибуконазол, внесли, і інсектицид. Угу. Все, більше ми нічого не робили. Ну, я дивлюсь, пшеничка тут виглядає непогано, рівненька така, немає таких плям по підгоранні, як ми бачили на житу. Я так розумію, тут поля з кращим ґрунтом, так? Так, да, це більш безпроблемні наші поля. Тут посолнечник давав хороший урожай, порядка 38 центнерів ми брали з цього поля. Угу. Земелька тут получше. Угу. Я розумію. Ну, зараз подивимося, як виглядає в загальному більш близько пшеничка. Бачимо рівненька. Попередник тут соняшник. Нагадаю, бачимо, пшениця заклала доволі непоганий колос, але бачимо, що є підгорання від посухи, все-таки з дощами тут туго. В принципі, врожайність буде залежати у нас від того, яка буде маса тисяча. В колосі десь приблизно 8-9 рядів. І так, заключення сьогоднішнього дня. Оглянули посіви жита, оглянули посіви пшениці, заїхали на соняшник, побачили, на яких площах працює господарство. Площі дуже складні, дуже багато от вкраплених саме от піщаних таких ділянок, де, по суті, нічого не росте. Також проблема в господарстві саме в регіоні от сопадами, особливості і вчасності. Тобто вони були в травні, коли жито починало цвісти, і на деяких площах там виникла через зерниця, саме через опади в період цвітіння. Потім з дощами все закінчилось, і по суті дощ останній був вчора, який там викликав вилягання посівів в деяких ділянках. Я думаю, ми в господарство це приїдемо вже після збирання, поспілкуємося ще раз, вони розкажуть за результати. А так, все буде жити Ріпак, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, а також в Телеграм-каналі. На все добре, па-па, все буде добре.